Доброго дня, шановні колеги. Прошу підключитись всіх, хто мене чує. Ще раз доброго ранку, бачу, підключаємось. Ми починаємо дистанційне засідання оперативного штабу з питань ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Ще раз хочу запитати, всі підключилися, всі мене чують? Бачу, всі. Добре, розпочинаємо. Перше питання про стан захворюваності на гостру респіраторну хворобу COVID-19 у місті Одеса та заходи з недопущення його поширення. Прошу доповісти Якименко Олену Олександрівну. Станом на 19 квітня 2021 року в Одеській області зареєстровано 126 826 випадків коронавірусної хвороби, підтвердженим методом ПЛР. Ситуація по Одесі. У місті зареєстровано 59 534 випадки коронавірусної хвороби. Всього одужавших від коронавірусної хвороби зареєстровано 43 650 осіб. Відсоток одужання в місті на сьогодні становить 73,3%, по Україні 76,1%. Будь ласка, от ці почти 14 тисяч одеситів, які знаходяться вдома на самоізоляції і лікуються, вони знаходяться під наглядом наших сімейних лікарів. Хто має їм надавати, я хочу, щоб всі почули, хто в нас приймає участь в нашому засіданні, що ми з вами сьогодні контролюємо понад 14 тисяч одеситів, які захворіли і знаходяться вдома. Це, помімо того, тих одеситів, які знаходяться на наших стаціонарах. Так от, я прошу вас, і в вашому департаменті ще раз всім відповідальним нашим керівникам взяти під контроль оснащення, обезпечення всіх, хто нуждається в цьому, кислородними концентраторами, щоб це було під наглядом медичних працівників. Тому що це дуже важливе питання. Ми з вами його обговорювали. Не тільки так, що сам собі прописав, десь взяв концентратор і дихає. Це треба, щоб було під наглядом медичних працівників. Тому що от це, коли людина починає дихати кислородним концентратором, деякий час таке враження, що полегчало, вже все, хвороба відійшла, але потім ми наблюдаємо зовсім іншу картину. Тому взяти під контроль. І скажіть, будь ласка, я вибачаю, що вас зупинив, скажіть, будь ласка, оснащеність наша концентраторами сьогодні, наших центрів медичної допомоги, є, скільки в нас зараз цих концентраторів? Значить, стосовно первички, біля 200 концентраторів, але зараз прийнята постанова Кабінету міністрів, і 42 мільйона гривень виділяється на Одеський регіон для закупки концентраторів для первичної ланки. Да. Так що поповнимо свої запаси концентраторів. І далі. Ота взаємодія, яка вона є з волонтерськими організаціями, з волонтерами, у яких є, які мають концентратори. Я прошу вас, щоб була взаємодія з цими організаціями, і щоб це робилось в тісній такої зв'язі, взаємодії з лікарями нашими. Щоб не було того, що ці концентратори даються без рекомендацій наших лікарів. І ті, хто відповідає, дійсно відповідає сьогодні за те, щоб соблюдався протокол лічення. Дякую. Йдемо далі. Олена Валеріївна, що у нас відбувається в наших навчальних закладах? 5-11 класи відповідно до постанови Кабінету міністрів України продовжують навчати дистанційно. Крім того, в нас сьогодні закрито 260
50 перших четвертих класів заходів загально-середньої освіти, з них за захворюванням на ковід когось з учасників процесу 48 класів, всі інші закриті за заявами батьків. Повністю на дистанційне навчання за заявами в нас вийшли 13, 30, 55 та 58 школа. Відновили навчальний процес НДК номер 24-39. Дякую, Олена Валеріївна. Декілька запитань. Прошу вас звернути увагу на підготовку наради, нашої сумісної наради з представниками ОТГ, з представниками освіти облдержадміністрації. Ви знаєте, по якому питанню, щоб нас почули ті, хто приймає участь в нашій нараді. Шановні друзі, ви знаєте, скільки би ми не будували дитячих садочків та шкіл, а ми будемо будувати, ми завершимо ту школу, яку почали будувати у Суворівському районі. Але ми сьогодні порахували, більше 16 тисяч дітей навчаються в наших школах, а також відвідують наші дитячі садочки. Ці діти з районів нашого міста, не нашого міста, з районів нашого регіону, нашої області. Це Ліманський район, це Відіопольський район, це Біляївський район. Більше 16 тисяч дітей. І дуже неприємно чути висловлювання якихось керівників, коли вони кажуть, а у нас взагалі немає цієї проблеми, щоб в нас були переповнені або переповнені групи, або в дитячих садочках, або там в шкілах, щоб в нас було багато дітей. Я не розумію таку політику і ще такі висловлення, тому що якщо цей керівник відповідально би підходив до вирішення цієї проблеми, то він би порахував, що більша частина дітей цього поселка, якогось там, я не знаю, якогось пункту, де проживають люди, діти ходять до наших школ, до наших дитячих садочків. Тому ми маємо захистити і свою громаду. Но я розумію, що в центрі знаходяться діти, і ми не маємо права якось поділити, де це наші діти, де обласні, але треба, щоб ті громади, які сьогодні отримали якісь повноваження, не забували про те, що з повноваженнями також зростає і обов'язки. Тому треба це якось збалансувати. Повноваження і обов'язки. Ті громади, які не розуміють. Тому я ініціюю таку зустріч совмісно з Віталієм Дмитрійовичем Боровиненко, який сьогодні председатель районної ради Одеської. Я прошу вас, Олена Валеріївна, детально підготуватись, де, з якого населеного пункту к нам ходять діти, наскільки в нас переповнені наші шкіли, наскільки в нас є навантаження на наші заклади. І будемо мати, я розумію, конструктивну, ділову розмову, як вирішувати цю проблему. Тому що сьогодні гроші в громадах не во всіх є. Нема бажання будувати такі заклади. Ні дитячі садочки, ні школи. Тому треба, я думаю, що треба відверто нам поговорити з цього приводу. Готуйте, будь ласка, таку нараду, тому що ви там будете, як то кажуть, основною скріпкою. Дякую. Йдемо далі. Є питання до Олени Валеріївни? Я не запитав, також були питання у вас присутніх до Олени Олександрівни. Шановні колеги, якщо є питання, не
Обозначайте і задавайте. Йдемо далі. Олена Петрівна, прошу доповісти вас про щодо підтримки соціально незахищених верств населення в умовах пандемії. Будь ласка. Департамент і структурні підрозділи продовжують працювати в спеціальному режимі. Ми не перекращаємо прийом громадян. В фронт-офісах прийом проводиться за попереднім записом. І на сьогодні ми не можемо припинити, бо є дуже велике завдання і по державних програмах, і по місцевих програмах. Що стосується захворівших, то в нас зменшилась кількість тих, хто хворіє із числа спеціалістів. На сьогодні в нас хворіючих 32 чоловіка, працівників, на минулому тижні було 40. Але збільшилась кількість педагогічних, які захворіли. На минулому тижні було 13, сьогодні вже їх 20. Скажіть, будь ласка, хто, може, у нас є якісь взаємовідносини з якимось волонтерськими організаціями, хто нам допомагає, але і як це відбувається? Ілі це все, що ми робимо за кошти бюджету та нашими підозрілами наших територіальних центрів та соціальної допомоги, тобто вашим департаментом? Так, то те, що я сказала, це все робиться працівниками, і ми запрошуємо кожного тижня інформацію щодо допомоги волонтерськими організаціями. На жаль, поки що ніякої допомоги від волонтерських на минулому тижні ми не отримували. На позаминулому там в Суворовському районі була надана допомога, там тільки хлібобуличні вироби однієї з торгових сітей. А так більше ніякої допомоги поки що ми не отримуємо від волонтерських організацій. У нас є потреба в такої допомоги? Як ви вважаєте? Ну, така потреба вона є завжди, бо ніколи допомоги мало не буває і люди звертаються. Проте в нас дуже потужні міські програми і за рахунок міських програм ми дуже багато питань вирішуємо. Але теж таки хотілося б, щоб і ті організації, які позиціонують себе як волонтерські, також звертали увагу не тільки там зараз на органи охорони здоров'я, що роблять, але і на наші структури. Підготуйте, будь ласка, для мене цю інформацію, що нам потрібно. Може, якісь якісь хлібобуличні вироби або там масло якесь там. В общем, подивитись, що нам потрібно. А я буду звертатись в такому ручному режимі до небайдужих громадян, небайдужих бізнесменів, тому що вони нам допомагали. Питаються нам там хтось сказати, що ми щось не так робимо, щоб такого не відбувалося. Що я маю на увазі? Це інформація до тих свободних, вільних ліжкомісць, які є в нас, в наших лікарнях. Тому що координація, яку ми зараз, я думаю, що зробимо висновки, по крайній мірі на нараді у Сергія Рафаїловича ми говорили стосовно цього, тому щоб наша швидка допомога знала, де в нас є вільні ліжко-місця в наших лікарнях, які працюють з ковідом, хворих на ковід, щоб чітко була інформація була чітка. Де є вільні ліжка міста, туди треба і вести цих пацієнтів, а не туди, куди захотілося там комусь. Щоб не виникало таких случаїв і випадків, коли привезять хворого в лікарню, а там дійсно на якийсь період, я не знаю, це час, якісь хвилини не було, тому що хтось не виписався, хтось не підготував ліжко, місце. І тому нам кажуть, тут же з'являється інформація про те, що от не прийняли такого хворого. Щоб це не відбувалось, я пропоную, щоб у нас була чітка інформація, причому та інформація повинна бути нам. Ви це робите,
Але я не знаю вже, де писати це. На яких стінах, я не знаю, на яких носіях треба писати, ці, як цю інформацію давати ці, тим працівникам швидкої допомоги, щоб вони знали, куди треба їхати. Тому в кожній лікарні, прийомному відділенні, підготуйте, будь ласка, якийсь стенд, на якому буде написано, скільки вільних ліжко-місць є в наших лікарнях. Щоб не виникали у нас такі питання, що в нас нема ліжко-місць. Я кожного ранку, ввечері, получаю інформацію від вас особисто, скільки у нас. А ви цю інформацію отримуєте від головних лікарів наших лікарів. І я розумію так, і це дійсно так, це не я тільки розумію, що наші головні лікарі дають ту інформацію, яка дійсно є. Тому от цей шантаж, який у нас, або це от підробка така, що ні, в нас нічого немає, інформація неправдива, треба, щоб такого, що оцім от брехунам, які це кажуть, щоб максимально зробити прозоро цю ситуацію. Або недостаток тої інформації, і тому люди оце розповсюджують, або щось інше. Ну, нам треба робити те, що ми маємо робити. Лікувати людей. У нас дійсно, дивіться, на приміщенні у нас десь на Дубській, всього працює 130 працівників. На сьогодні хворіє 33 людини. Я слухав тільки що інформацію Олени Петрівни, теж почув, що там понад 30 працівників захворіли. Бережіть себе. Все, що потрібно для допомоги, звертайтесь, будемо допомагати. Але правильно Олена Петрівна сказала, ми не маємо сьогодні, ну, на жаль, не маємо сьогодні право закрити наші центри соціальної допомоги. Нам треба працювати, тому що люди чекають від нас допомоги. Тому нам залишається тільки одне. Будь ласка, бережіть себе, користуйтесь засобами захисту і будемо працювати. Так що нам всім не хворіть, працювати. Дякую.